Шановна громада, вас вітають призери та лауреати міжнародних всеукраїнських конкурсів та фестивалів, народний вокально-фольклорний колектив «Родина» Коростишівського будинку культури. Керівник Раїса Янкова. Акомпаніатори Борис Талько. В Україні тепер нелегкий час. В Україні війна. Ми маємо відстоювати свою незалежність, свою культуру і захищати свою землю. Сьогодні ми хочемо допомогти нашим Збройним силам України, організувавши на їх підтримку благодійний концерт, а зібрані кошти будуть передані в цьому залі волонтеру від громади. Це наш отець Віталій, який молиться за нас. За наших героїв, за Україну Неньку, за наш народ, за всіх нас. Привітаємо нашого отця Віталія і перше слово надаємо отцю Віталію, а також міському голові Івану Михайловичу Кохану. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Тихо щось. Героям слава! Так, так, дійсно. Сьогодні зібралися з такою, знаєте, дуже хорошою місією зібрати кошти на допомогу. Я не маю я посвідчення волонтерського. Не маю я відзнак, не маю я грама за те все. Але я маю бажання допомогти. Це бажання, я, знаєте, роблю таку проекцію на всіх, хто знаходиться біля мене. Ось, бачите, люди також зібралися, щоб привселюдно оголосити про те, що вони допомагають. Ми всі допомагаємо. Християни. Хто такі християни? Це родина. Це дійсно родина. Чому з 12 чоловік, які були апостолами, стало скільки? Цілий світ християни. Ті, які допомагали людям повсякчасно. Вони збиралися для переломлення хліба, але що вони робили? Вони допомагали бідним, допомагали сиротам, лікували хворих і допомагали знедоленим. Ось що таке волонтери. Вони фактично були першими волонтерами. Вільно допомагали на добровільних засадах, допомагали тим, хто потребує. Ми з вами ще стали всі волонтерами, кожний з нас, кожний на своєму місці. Хто донатить, хто працює заради однієї цілі, за однієї мети. Я скажу вам чесно, що я не дуже люблю виступати, тому що я ніколи не виставляюся на показ те, що ми робимо. Але, повірте мені, той об'єм, який ми проробляємо, він заповняє певну нишу. Я не один. Ми вся Україна. І зараз вся Україна – це волонтери. Тож нехай Господь нам допоможе. Допоможе вибороти цю перемогу. Тільки у вірі, тільки в єдності ми зможемо дійсно вибороти нашу країну. Ми зможемо зробити так, щоб наші діти і наші внуки не чули вибухів. Дай Боже, щоб цього не було. Але ще йдуть великі бої, великі втрати. І тому кожен має робити те, що він може зробити. Нехай Господь нам допомагає. З нами Бог, з нами перемога. Слава Україні, слава нашим героям, нашим захисникам. І нехай Господь Бог покоїть всіх тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли сьогодні зібратися і послухати цей концерт. Дякую всім, хто організував цей концерт. Нехай Господь вас береже на вашому шляху. Дякую всім. Слава Ісусу Христу! З нами Вселенський
патріарх, з нами Епіфаній, з нами вся Православна Церква України. Отче, дякуємо, що ви кожен раз знаходите час бути з нами. Ми з вами. Ми канонічні, ми праві, ми переможемо. Слава нації! Слава! Власніше треба. Смерть Богу! Секундочку, отець Віталій. Підійдіть, будь ласка, на сцену. Сьогодні... Підходьте, підходьте, будь ласка. Сьогодні для вас передали цю ікону. І такий самий гарний вишитий рушник. Марія Новарчук. Із... Бердичева. Із Бердичева, а самі живуть в Житомирі. Вишили і передають вам таку ікону і гарний вишитий рушник. Це буде не особисто мені, це буде в нашій церкві, буде висіти на її змогу приходити і також... Є присутня тут людина, яка це зробила? Будь ласка, встаньте. Дякую. Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні, добра, миру на довгі роки. Слава Україні! Героям слава! Слова та музика Раїси Янкової, пісня про Україну. Thank you.
пам'ять загиблих героїв, і подвиги мужні, і дружні плече, уроки подій, перемог, сподівання, і серце сльозою народ опече. Хвилина мовчання. Та музика Раїси Янкової. Пісня. Вклонімось героям. Солістка Раїса Янкова.
українська народна пісня «Стоїть козак на чорній кручі». Щоб наша допомога для рідного ЗСУ була більш вагомою,
Пропонуємо усім присутнім в залі долучитися до благодійного аукціону. Всього буде представлено 4 лоти з фіксованим кроком 200 гривень. Першим лотом пропонуємо дві яскравих малюночки маленьких дітей Єви та Матвія, які своєю творчістю також хочуть допомогти захисникам та приблизити перемогу. Стартова ціна 200 гривень. І так, 200 раз. 202. 300 раз. 302. 500. 400. 400 раз. 402. Прошу. 500. 500 раз. 502. 503 продано. Прошу отримати малюнок. Гривень.
і 700 гривень раз. 700 гривень раз. 800. 800 гривень раз. 1000. 1000 раз. Півтори. Півтори раз. Півтори, два. Півтори тисячі, три продано. Прошу отримати. Співає душа Раїси Янкової, в якій зібрано більше 20 авторських пісень. Стартова ціна 1500 гривень. Thank you.
хочу зачитати. Тут пали вода, Георгій чи Гриша, пали вода на ЗСУ. Галина, да? Галина, чекайте, зараз ми з вами розберемося, щоб все було так, як потрібно. І ще записочка. Шевчук Юрій, теж він з ЗСУ, 2500 передав. Так що ці гроші, ось я їх кидаю на скриньку. Ну і знову ми зустрічаємося з таким прекрасним колективом. Заспівай, родино, щоб усе збулося, щоб у вашім краї лиш добро велося. І знову для вас пісня, слова та музика Раїси Янкової «А я в себе в огороді». Я
Українська народна пісня в обробці Івана Сльоти. А в Ярини за двором! Книжечку, збірник пісень Раїси Янкової можете придбати, перед вами лежить книжка, перед вами стоїть урна. Хто, як кажуть, скільки зможе, стільки допоможе. Слова та музика Анатолія Матвійчука, пісня «Моя рідня». Я летю в обереги, та ти тя, ну і як
як казка, музика жива, і не треба серцю будь-які слова. Слова та музика Раїси Янкової, пісня «Ой, ходила дівчинонька».
українська народна пісня в обробці Миколи Різоля «Глибока кирлиця» у виконанні Бориса Талька. Степана Кривенького, музика Василя Пашкевича, пісня «Поліський край» виконують Галина Розумович та Лариса Матіяшко. Man.
З усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба. На крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш її душа. Українська народна пісня «Ой, у полі стоїть верба». Hey!
автор Раїса Янкова. Всі ми родом з України. Всі ми родом з України, українська вся сім'я. Всі думки у нас єдині, щоб закінчилась війна. Та не дали кров пролити, захистили дітвору, щоб усі дружні народи зупинили цю війну. Нехай будуть всі щасливі, українські діточки, там, де їх батьки зростили у любові та добрі. Посадили ми калину у вишневому саду і ніколи не забудемо про цю клятою війну. Посадили ми калину у вишневому саду. Завжди були для кожної родини. Вірмо і слава Україні!